Ти в курсі, що Олівія закохана у твого хлопця? Це не так. Що за фігня? Пенелопо. Дія. Поцілуй Олівію. Ну що, пішла гульня. Клас. Картер. Правда. Які в тебе плани на нашу милу Олівію? Я шукав людину з приятелями, щоб їх сюди заманити. Одразу помітив, що Олівія легка здобич. Я притяг вас сюди, бо нехай чужі здихають, аби я сам лишився живий. Якого біса? Гра реальна. Байдуже, де ти і що робиш? Вона прийде. Все окей? Так. Після Мексики зі мною відбуваються дивні речі. Та не вигадуй. Я серйозно. У мене видіння. Правда або Дія? Дія. Я знаю, це звучить дико. Ну, трішки. Ця молода дівчина загадала, щоб я показав своє багатство. Та ми вже бачили. Не вражені. Картер радив. Кажи правду, бо загинеш. Виконуй дію, бо загинеш. Відмовися грати. Та пішли ви. І ти загинеш. Не ми граємо у гру. Вона грає нами. І що тепер буде? Кажи тільки правду. Правда або дія? Маркі постійно зраджує Лукаса. Лукасе, чекай. Пробач. Ще раз торкнешся, зламаю тобі руку. Правда? У нас свої правила. Їх визначає гра. Зламай Олівії руку. Зроби це. Ти мене справді дістала, але руку я тобі не ламатиму. У тебе немає вибору. Та не тягнити! Ця гра надто розумна. Половина людей на фото вже загинули. Треба з'ясувати, звідки це йде. Як нам вирватися живими? Ні! Ніяк. Гра скінчиться, коли всі гравці помруть. І ви наступні. Загадайте, щоб я когось убив. Ні! Правда або дія?